гостя. Так, Наталія Прияткіна, орнітологиня, тому що як ми вже сьогодні говорили, 1 квітня – це Міжнародний день птахів, який проходить щорічно в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». І не випадково саме в квітні, адже 1 квітня 1906 року була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Доброго ранку. Добрий ранок. Як вам прокидатися вранці? На годинник перевели на годину назад? Нормально. Чого? На годину вперед. На годину вперед. На годину вперед, так, вперед. Так птахи давно вже проснулися, так що все нормально. 4-5 година ранку вже співають горохвістки, вільшанки, вже супер. Я поки сюди добиралася, вже наслухалася птахів. Так, ми давали лайфхак, таку пораду, що зранку потрібно слухати музику. Ви можете слухати не тільки музику, щоб прокидатися на телефоні або на комп'ютері, а також музику, яку створюють наші прекрасні птахи. Отже, давайте все ж таки поговоримо про птахів. Скільки всього видів птахів на землі існує? Нараховують понад 10 тисяч видів птахів в Україні, близько 400 видів можна зареєструвати. Пролітних, мігруючих, осілих. У нас дуже величезна кількість птахів, оскільки у нас якраз міграційні шляхи для великої кількості птахів через Україну проходять. А десь із середини квітня починається масовий проліт куликів. Хто ще повертається додому? Кулики летять на північ, це Норвегія, Росія, а до нас прилітають наші дрібні горобині пташки, оскільки міграція заключається в тому, що птахи би у нас залишалися на зимівлю, у нас немає кормової бази, вони в основному харчуються комахами. Але оскільки комах зимою немає, вони тому і мігрують. Так еволюційно склалося. До нас летять горохвістки, вільшанки, зяблики, ковалики, ластівки. Зараз активна міграція лелек відбувається, як білих, так і чорних. Так що мігруючих птахів надзвичайно багато, хижі птахи вертаються. Тобто єдина і така ключова проблема в тому, що в нас немає чим прогодувати. Так, еволюційно склалося так, одна з теорій, чому птахи відлітають, льодовики, забравши половину території Європи, практично витіснили птахів, які вже на той момент існували, ближче до Африки. І, відповідно, практично всі міграційні шляхи наших птахів до Африки, Центральна Африка, Середземномор'я. У нас дуже багато птахів наших місцевих, які зимують в Центральній і Середній Африці, з африканської сторони Середземного моря. Дуже багато наших птахів в Ізраїлі зимує. От у них там реально на одному дереві можна до 1000 пташок нарахувати зимою, вони там активно зимують, харчуються, там є кормова база, вони там нормально себе почувають, а потім вже вертаються до нас навесні. А чи є міграція складною та небезпечною для птахів? Так. Надзвичайно складною. На превеликий жаль, в деяких країнах Африки птахів банально використовують в їжу. Зокрема, ми всі прекрасно знаємо про білого лелеку, але зараз дуже часто почали вигружати фотографії, як в Лівані, в Центральній Африці відстрілюють. Це вживається в їжу, в них традиції, в них менталітет такий, на превеликий жаль, навіть незважаючи на те, що птах масовий, красивий, великий, його дуже легко відстрелити, тому що це мішень, яка летить. Ми тут оберігаємо, а на превеликий жаль, ми не кажемо, що дикі народи, але насправді на ментальному рівні в них ще немає такого збереження природи. І скажімо так, в Європі теж є в традиціях масово виловлювати горобині птахи. В Італії, в Іспанії, в Греції, в них сітками на зимівлях практично виловлюють і малинівок, і вільшанок, і соловейків. Вони вважають, що це історична традиція, це нормально, тому що птахів в них багато зимою. На превеликий жаль, це якраз ті птахи, які мали би вертатися до нас. Зараз в Європі дуже серйозна ситуація стоїть і у нас, зокрема, з чорним лелекою. Він зникає, тому що чорний лелека дуже боїться людей. Він не селиться біля людей, він старається оселятися в дубових лісах, там, де є старі дерева. А ми, на превеликий жаль, знаємо, що зараз з дубами старими в нас в лісах дуже важко. Відповідно, немає старих дерев, немає чорного лелеки. А це все взаємопов'язане, на превеликий жаль, міграція для птахів кардинально небезпечна. Ось у вас, власне, на футболці ми бачимо чорного лелеку і пише програму охорони чорного лелеки. Що це за програма? Програма чорного лелеки існує вже понад 10 років, фінансується вона міжнародними установами. Є така програма «Циконія» з кураторами у Львові, з відомими орнітологами Андрієм Бокотеєм і Наталією Дзюбенко.
Я постільки долучаюся до цієї програми. Справа полягає в чому? Власне, вивчається кількість гнізд, залишених в Україні. Пробують ставити фотопастки. Ми, як правило, орнітологи слідкують за тим, що відбувається, чи можна чорних лелек ретроіндуктувати, мається на увазі розмножувати в неволі, а потім випускати на волю. От в минулому році був успішний випуск таких чорних лелек. Я думаю, ви бачили по телебаченню. Лелек привезли чорних з Києва, з Київського зоопарку, штучно вирощених, випустили їх в Галицькому національному парку, перед цим вони там деякий час утримувались. І один лелека, самочка, полетів в Грецію. Його зафіксували, його закільцювали і полетів в Грецію. Це означає, що можливий момент випуску чорних лелек в дику природу. Єдине, людина має в цьому приймати мінімум участі, оскільки людина – це для таких великих, красивих, рідкісних птахів дуже, дуже рідкісна. І хотіла би попросити всіх, якщо ви десь фіксуєте чорного лелеку, не лякайте, птах дуже боязкий. Навіть якщо десь побачили випадково гніздо, обходьте 6-ю дорогою, 10-ю дорогою. Птах, який може залишити гніздо, виводок, не має значення пташенят, і потім не повернутися. Практично все загине. І зараз активний період гніздування. Дуже вас просимо всі, не чіпайте гнізд, не заглядайте в гнізда, не беріть в руки пташенят, яйця, тому що це небезпечно безпосередньо для самих птахів. Вони можуть залишити, ви не фахівці, будь-яке перебування біля гнізда є небезпечним, бо навколо літають величезна кількість хижих птахів, це і сіра ворона, і сорокопут, які мають достатньо гарний зір. І як тільки ви десь розкрили гілля і показали гніздо, це гніздо через півгодини, через годину буде очищено, тому що практично все з'їдять. Це вже перевірено, оскільки птахи літають, і для них це харч, відповідно, вони не відмовляться від того, чим можна похарчуватися. Мені завжди було цікаво, ось птахи летять у теплі краї, як вони ж знаходять шлях, куди летіти? Це історія вивчення. Є багато теорій, як птахи орієнтуються. Дивіться, в них дуже гарно розвинений зір. Є така штука, як акомодація. Птахи орієнтуються. Крім того, є магнітний полюс Землі. Вони летять по магнітних полях. Коли птахи летять восени, як не дивно, у нас завжди стереотип, що летить спочатку старий птах, а за ним вже молодь. Так от хочу трошечки розбити цю інформацію. Летять, як правило, спочатку молоді, а потім уже старі. Природній добір ніхто не відбирав. Хто долетів, той вижив, той найсильніший, той здатний потім буде розмножуватися і давати потомство. А насправді використовують ріки. Ріки як дороги, якими орієнтуються. Вночі птахи летять, орієнтуються по місяцю, орієнтуються по запахах. Кожний вид птахів має свої, скажімо так, секретики, якими вони користуються. Відповідно, там є сукупність усіх можливих органів чуття, аналізаторів, які би здатні були птахам. І генетична пам'ять. Все ж таки льодовики відходили поступово, і з льодовиками верталися до нас птахи. І оце історично, десятки тисяч років, оці ріки, які утворювалися внаслідок танення льодовиків, вони сприяли тому, що у птахів це на генетичному рівні відкладалося. І вони практично ці шляхи, я думаю, що з закритими очима могли би вертатися. І птах, коли вертається додому, він орієнтується по азімуту, рівень сонця над горизонтом. Відповідно, чим ближче до місця народження птах, тим ближче для нього азімут. І вони, як правило, вертаються в ту місцевість, в якій вони вивелися, де вони народилися, де перше побачили сонечко. Бо вчені перевіряли, чи якщо пташенят з одного гнізда перевозити в інше місце, вони вертаються саме там, де вони побачили перший раз сонце. Тут азімут теж працює. Багато різних накладається аналізаторних систем. Відповідно, чітко сказати, як орієнтуються, вам ніхто не зможе. А серед птахів хто є найдальшим мігрантом? Найдальшим є така пташка, золотиста ржанка називається. Вона летить з півночі Росії практично до вогняної землі.
І летять достатньо цікаво. Молоді птахи летять першими, летять, значить, Норвегія, Ісландія, Гренландія, західне узбережжя Північної Америки, Південної Америки, Чилі і Вогняна земля, а старі птахи летять напряму. І в них виходить в загальному близько 9 тисяч кілометрів міграційний шлях. Старі птахи летять через Атлантику практично навпростець, вони зрізають шлях. Є птахи, які літають до півроку, до 2 років, не сідаючи практично ніде, це тільки вода, альбатроси. Розмах крил птаха до 4 метрів. Унікальний птах, дуже рідкісний, бо зараз ситуація із островами, із кормовою базою зменшилася. Відповідно, є птахи, які не замислюються над тим, скільки вони летять, головне долетіти. Ось ми так багато говоримо про міграцію тварин, і для мене особисто цікаві факти, але мені цікаво, як досліджується міграція, тому що ми ж звідки знаємо ці всі факти. Я минулий раз, коли я була у вас в студії, я вам показувала, я, на жаль, ключі залишила. В мене на ключах є кільце. Зараз сучасні технології дозволяють не тільки кільцювати, а потім відслідковувати, можливо, хтось поверне. Насправді не завжди. Кільцюють тисячами птахів, а поворотів від повідомлень про те, що побачили птаха з кільцем, мало. Насправді зараз, в зв'язку з тим, що у людей багато гаджетів, багато хороших камер, фотокамер, відеокамер, можуть знімати і фіксувати кільця, зразу відбувається питання, звідки птах, і у нас є центр кільцювання в Україні, міжнародний центр кільцювання, інформацією обмінюється, значить можна це зафіксувати. Але зараз ще є так зване радіо або супутникове вивчення. На птаха чіпляють спеціальні датчики, батареї вистачає заряду на півроку, і от такими датчиками фіксують. От, наприклад, в лютому місяці я була на конференції орнітологів Західного орнітологічного товариства, і було повідомлення про те, що в Україні зафіксований таким чином була гніздова пара рудого шуліки. Рудий шуліка дуже рідкісний у нас в Україні, чорний шуліка дуже рідкісний, взагалі птахи зникаючі. А тут була словаки, почепили такі датчики на своїх птахів і, слідкуючи по супутнику, вони визначили, що десь у нас в Україні є гніздо. Так от наші орнітологи за 40 хвилин знайшли це гніздо, маючи карту супутникову, дивлячись, де приблизно могло би бути гніздо. 40 хвилин і повідомлення про існування реального гніздової пари, в якої були пташенята, які, на жаль, загинули. Але тим не менше, значить, є успішні, можна вивчати так птахів. На жаль, наш ефірний час обмежений, і в мене таке питання наостанок. Чи були випадки, можливо, коли птахи не поверталися додому? Всім дуже подобалося в теплих краях, або були якісь інші чинники? Генетично. Був випадок у 91-му році, коли в Персидській затоці почали активно спалювати нафту, коли війна була. Лелеки наші повернулися в травні місяці, бо в них міграційний шлях з Африки йде якраз через Персидську затоку. І наші лелеки повернулися в травні місяці, і тоді була катастрофа, тому що реально, звідки взагалі почалося вивчення білого лелеки в Європі? Це, власне, з 90-91 року, коли лелек практично в Європі не стало. Зараз їх багато, але зараз якраз міграційні шляхи, якраз міграція білих лелек іде активно. Можете долучатися на Фейсбуці, в орнітологічні товариства охорони птахів. До мене на сторінку заходить інформація, безліч, цікаво, карти малюються. Дуже цікаво. Вивчення птахів – це надзвичайно цікава річ. Ми дякуємо, що завітали до нас в студію, і нагадуємо всім, що у нас в студії була Наталія Прияткіна, орнітологиня.